Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати принцип роботи от таких еостом. Кольори можете обирати, які вам подобаються. Я експериментувала, тому вирішила зробити от такі білі з червоними крайчиками. Отже, давайте не будемо довго тягнути, а приступимо до роботи. В роботі використовую італійський креп-папір щільністю 180 грамів. Для пелюсток знадобляться прямокутнички розміром 5 на 3 сантиметри. Складаю прямокутник в книжку, верх заокруглюю і загострюю низ. Після чого беру фломастер і обводжу верхній край. І промальовую коричневі прожилки. Вигинаю пелюстку посередині і верхні краї підкручую олівцем до низу. На одну пишну квітку беру таких 7 пелюсток. На бутончики можна брати меншу кількість. З кусочку жовтого паперу зроблю тичинки. Верх обводжу фломастером, розрізаю до середини на смужки, підкручую, щоб додати об'єм, і приклеюю до дротику. Тепер склею пелюстки у формі віяла. Після цього, як пелюстки склеєні, клеюю наше стебло з тичинками і склеюю докупи всі пелюстки. Рукою зжимаю, щоб пелюстки природніше лягли. З кусочка зеленого паперу виріжу чашу листочок і приклею знизу квітки. Виріжу ще листочок і буду збирати гілочку. Менші квіти теж робила таким же чином, просто давала меншу кількість пелюсток. Збираю все докупи за допомогою зеленої смужки гофрованого паперу в розтягнутому вигляді.
розклеїла, розправляю всі квіточки, листочки, і на цьому наша квітка буде готова. Самі вони дещо скучновато виглядають, але в поєднанні з іншими квітами, думаю, зіграють свою роль. Якщо це відео було для вас корисним, то підтримайте його вподобайками і коментарями. Підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. А на сьогодні це все. Бережіть себе. Па-па!